Два міністерства, якщо ви знаєте, було Міністерство лісового господарства і Міністерство лісової промисловості. У нас було розділено Західна Україна, це було Міністерство лісової промисловості, а відповідно Північ, там і Центральна Україна, до Міністерства лісового господарства. Наразі так склалося, що було після... Воно було розформоване, і потім був сформований Державний комітет лісового господарства, зараз всього-навсього лише Державне агентство лісових ресурсів України. Державне агентство лісових ресурсів, воно координується безпосередньо МінАПК, Міністерством аграрної політики. І чому така лунала така заклики, такі тези? Тому що зараз... Підприємства лісового господарства зіткнулися з великою кількістю проблем. Саме сюди можна і віднести і економічні проблеми, до яких, скажімо, це такий великий податковий тиск на наші підприємства. Ну і інші проблеми, які пов'язані там з законотворчою діяльністю, тому як без участі лісівників приймаються закони, поправки до законів, до тих самих санітарних правил в лісах України, от приймаються, ну скажімо, людьми, які без участі лісівників і людьми, які, ну можливо, не все розуміють, не всі проблеми, які виникають в цій галузі. А галузь немаленька. Всього в галузі, в системі Держлісагентства України багато лісгоспів, і в них працює близько 100 тисяч працівників. Якщо взяти Чернігівську область, то в наших 12 лісгоспах працює майже 3 тисячі постійних працівників, штатних працівників. Але тут ще і підрядники, які виконують роботу, тобто і по створенню лісових культур, і лісозаготівельні роботи, і по вивезенню деревини. Також лісопереробники також залежать від цієї сировини, яка буде отримана від лісозаготівель. Ну, наш край лісистий, ви знаєте, за Чернігівщина має лісистість 20,9%. Нашим підприємствам, 12 наших підприємств ведуть господарство на площі 417 тисяч гектарів лісу. 417 тисяч гектарів лісу. Це 57% від загальної кількості лісів Чернігівської області. Також там є ж і комунальні підприємства, підприємства Міноборони і інші лісокористувачі. Тобто ці всі проблеми, скупчення цих проблем, якби ставить в нас такі рамки, що ми повинні бути там, де приймаються про лісове господарство закони, в яких, тому що ми працюємо саме в рамках цих законів, саме в рамках цих нормативно-правових актів. Ну, для прикладу, я вам можу навести те, що наші підприємства сплачують податки всіх видів в минулому році. Податковий тиск був такий, що податкове навантаження, що ми сплатили всіх податків від реалізації 43% від отриманих коштів від реалізації. Це достатньо, це немаленькі кошти, це понад 400 мільйонів. Ці кошти, це які надійшли до всіх рівнів бюджетів. В цьому році збільшилася рентна плата. Це плата за лісокористування, за спецвикористання лісових ресурсів. Її підняли, збільшилася вона на 50%. І щоб, скажімо, щоб заготовити один кубометр отут на даних площах, да, як суцільні зруби йде, да, заготовити один кубометр ділової деревини, в середньому треба підприємствам заплатити до бюджету 300 гривень, тобто викупити в держави дану лісопродукцію. Також це також все йде до бюджету. Можна сюди віднести цей нещодавній закон фермерський. Хотіли зобов'язати наші лісогосподарські підприємства сплачувати подвійну плату за землю. Да, і до 5% від середньої вартості релі по області. Тобто це дуже, дуже значні кошти, це подвійне оподаткування. І навіть якщо б ми сплачували один або трошки більше там відсотків, ми вже наші підприємства просто збанкрутували б, і ми наші люди, ліси відповідно залишилися без господаря,
люди всі без роботи, а за кожним сім'ї і таке інше. Тобто ми мусимо доказувати, весь час мусимо доказувати, тому що якби Міністерство аграрної політики, яке координує нашу роботу, агентство, ну, допомоги звідти дуже мало. Ми до них стукаємо, але стараємося донести їхні проблеми, але, на жаль, нас не розуміють. Можливо, не все розуміють ці наші питання. Тому є така пропозиція, вона лунала на з'їзді, на другому етапі з'їзду, щодо створення власного міністерства, ну, щоб ми могли на рівні міністерства, щоб ми могли доказувати важливість лісової галузі, ось, і доносити свої проблеми, і мати якусь, щоб нас сприймали в суспільстві, громадськості, і щоб ми могли в законотворчій діяльності брати участь. Дуже-дуже багато питань, їх можна тут дуже багато цих законів, і зараз законопроєктів навіть є, які можна обговорити. Це навіть останній законопроєкт, котрий від Мінфіну поступив щодо того, щоб державні підприємства сплачували 90% від чистого прибутку. В минулому році ми сплачували 70% від доходу від чистого прибутку, 75%. Ну, що, а це зараз Мінфін зобов'язує нас, ну, є таке рішення, 90%. Якщо 90%, це приведе до того, що ми не зможемо ані купити якусь нову техніку, відповідно, да, не придбати щось, не зробити щось для розвитку лісового господарства. Ось, і таке, ну, ми не зможемо просто рухатися вперед. Тобто у нас відберуться, це державні підприємства, ми, скажімо, якби державні менеджери, да, в цьому, ну, лісівниківці, ми проводимо цю державну політику в галузі лісового господарства, все державне, і держава таким чином ставить. Тобто десь нас не розуміють на якомусь етапі. От дивіться, навіть 75% чистого прибутку забрати, і це досить багато. От, тобто, якщо нам рухатися вперед, якщо нам фактично треба, ви знаєте, які зараз, до речі, все дуже дорого, і заробити нам 1 мільйон для розвитку підприємства, щось придбати, то тоді, якщо 75, це треба нам заробити 4 мільйони, із них віддати, да, 75% цього, і четверта частинка тільки залиште собі, а 4 мільйони не так легко заробити. Ринок деревини, погіршується ситуація на ринку деревини, погіршується ситуація з реалізацією, напружена така. На аукціонах лісопродукція не викупається в повних обсягах, та, котра є вже в нас заготовлена. Така складна ситуація. Ну, тут дуже багато факторів. Ну, саме головне, що лісівники, як фахівці, мають приймати участь у тому, де вони працюють, в прийнятті всіх тих законів, всіх тих нормативних актів, котрі зобов'язують і вставлять лісівників в ті рамки, в котрих вони повинні працювати.